зараз. Я просто для інсайдера закину ще один інсайд. Який? Спеціально для інсайдера. Спеціально для інсайдера результати моєї аналітики. Перший момент. Російська ППО і ПРО дирява. Вона дирява аж настільки, що їй не вистачає навіть для того, щоб закрити кордон з країною, в яку вони вторглися. Тобто з Україною. Туди літає, це за інформацією ваших російських пабліків, туди залітає, в принципі, літає там по території Російської Федерації ще завгодно. Другий момент, який про це говорить, це розміщення отих скворечників по будівлям по території Москви. Бо ми ж розуміємо, що за вашою інформацією Москва в 10 разів закрита і оточена засобами протиповітряної оборони. І залетіти туди не може неконтрольовано навіть якась птичка чи навіть якийсь наш бойовий комар. Але тим не менше всередині ви чомусь встановлюєте на оці скворечники з намаганням збивати що-небудь. Ви своїх боїтесь? Ви боїтеся Вагнера, який готує напад на Кремль? То він скоро здійснить цей напад. І ще третій інсайт. Вся територія Російської Федерації настільки велика, що жодне військове виробництво не підготує і не закриє абсолютно всю територію Російської Федерації засобами протиповітряної, протиракетної оборони. Готуйтесь до того, що оці бетонні пірамідки, які ви встановлюєте по кордону, оці канави, які ви називаєте окопами, ото ваше буде останнє пристанище, хоча на цей момент ми не збираємося поки що, але хай то буде для вас так само великим секретом і інсайдом, поки що переходити через ті пірамідки. Але вам буде хоч за чим-небудь ховатися і розказувати один одному, наскільки ви друга армія світу, як ви сильно надуваєте свої щоки і в що-небудь збираєтеся грати. Оті окопи і канави, які ви понакопували на території тимчасово окупованого Криму, тимчасово окупованої Запорізької області, вам прийдеться засипати. Причому не виключаю, що засипати разом з поліетиленовими пакетами. А ваша ПВО, її немає просто, тому чекайте. Ну, я думаю, тут краще один раз показати, ніж 10 разів сказати. Сподіваюся, що скоро побачаться на практиці.